Незвично бачити, як такі типи закидів. А вищання це не сильно фониться в мікрофон, оце. Риба, що ли? Вроді. В цьому певний мінус. Ага. Певний мінус флюрає в цьому. Ну, така стандартна діснянська прищепка. Досить швидко вдалося з цієї коси забити, як я називаю, швидкий гол, буквально третій закид вниз по косі. На приводненні просто клюнула оця щучка. Причому, що ну, певна специфіка, оскільки я ловлю з флюром, то він дещо все-таки тянеться, і тому одразу було незрозуміло, чи це є, скажімо, якась гілочка, яка трошки в сторону пішла, чи це щучка. Ну і, скажімо, через секунди 2-3 зрозумів, що це таки щучка. Ну, як бачите, монтаж такий цікавий. Це на джиг-башки 4,4 Crazy Flapper і такий от подвіз з такою пелюсткою від Decoy. Воно, типа, грає знизу як, ну, як оберталочка, не з такою швидкістю, як телспінер крутиться, але все одно привабливо крутиться, це перше. А по-друге, риба, поки тепло, любить метал. Вона його любить просто категорично. Упливай красиво. Стоїть, відпочиває. Можеш якраз кадр пізняти. Оп. Паша кастінгіст. А ви що думали, я не вмію цим ловити? Я просто прикидався, що не вмію. О, гнач. Є певні моменти. Ну, вирішив повийожуватися, тому що в мене... Я коли у нас був якийсь стрім з Конюшевським, по-моєму, я казав, що я на цей рік планую наноджигом половити на відео і мультом. Ну, типа бікбейтами і мультом. Ну, думаю, вже ж сезон почався, чому б ні? Я ж людям обіцяв, що вони мене з мультом можуть побачити. Чим класний флюр в цьому випадку в порівнянні зі шнуром? От я б отак шнур вимотав собі під ноги, він би десь там один на одний склався невдалими петлями, за рахунок того, що м'який, затягнувся би на якісь вузли, і потім я б стояв би ще оцей шнур розпутував, який в мене тут лежить під ногами. З флюром такої теми не буде ніколи, тому що флюр достатньо жорсткий, і він просто не переплутується. Тому флюр або якийсь жорсткий монофіл на старті, коли ви осваюєте муль, це прям як один із шляхів менше нервувати і легше і безболісніше цей шлях пройти, як на мене. Єсть! Риба. Срізала. Вище поводка, падло. Це, уявляєш, там гарна щука була. Пісець. Ото кажуть, типу, ловіться сталькою. У мене 20 сантиметрів сталічний поводок. Угу. Хапанула, з'їла, блін, і до побачення, телебачення. Треба, напевно, 40 ставити. Капець, блін, у мене таких монтажів більше немає. Я от зараз стою в Десні з голими ногами, не в тім захисті. Я піймав рибу, я бачив рибу. Відповідно, тут вона ще жива. І це достатньо далеко від Києва. Я би так сказав. Тобто мій прогноз, який я робив у відео про забруднення Десни, щодо того, що по мірі надходження до Києва це все буде розводитися і ослабівати, він, в принципі, збувається. Тому що по тим першим цифрам, які були на початок вересня, то все мало, не знаю, 8-го числа, по-моєму, вже досягти Києва, і річка до тої пори мала бути мертвою. Але все-таки це сповільнюється, тому що кажуть, що це... Визначили, що це було забруднення з цукрового заводу переважно, а воно є важке, важка фракція, вона осідає на дно, затримується в ямах і так далі. Відповідно, там вище Чернігова, в самому Чернігові, трохи нижче від нього, була загинувша риба навіть по стану там, ну, на 3 дні тому. Бо сьогодні 15 вересня, середина вересня, 15 діб минуло, вже навіть 16. Як ця зараза совається по Десні. І сюди вона ще, слава Богу, не дійшла.
Тобто сподіваюсь, що до Києва взагалі не дійде. Це знов таки сподіваюсь. Але правда є невтішна одна новина, що з Росії в Сейм знов пішла чорна погано пахнуча жижа. Відповідно, якщо її буде багато, то є шанс, що буде другий дубль цього забруднення, і тоді вже невідомо, як воно поведеться. Але будемо слідкувати за цим і вас інформувати. Риба. І причому риба, я подумав, що це судак, але ні, це щука. Да. Ну-ка, давай красиву свічечку зроби мені. Ну, стандартна щучка така, типа, назвемо її трав'янка з плюсом. От. Клюнула на цикаду. Мені Ромчик тут розповідає, Паша, що це там не ті приманки, по пасивній рибі. І тут якраз на цикаду щука і клюнула. О. А цикада отака Мегабас Dinner Response називається. Дуже класна цикада, у мене на неї вже була щука десь близько 3 кілограм і декілька кілушних. Skyline 86-мка кастингова, з ним в комплекті зараз Shimano Titanium Magni 7-ка. Тут у мене спеціальний басовий монофіл, ну він типа мінімально тягнеться. Він класний там для твічинга, для всяких там цикад, там в тому числі для ратлінів. Він у мене намотаний тут уже років 7. Або 8, і йому нічого не сталося. На відміну від звичайних монофілів. А саданула прям хорошо. Саданула прям як треба. Як дядько. До речі, на рахунок риби в Десні. Я зараз в Чернігівській області. Щука піймана більше, ніж за 100 км від Києва. Щука активна, зла. Оп. Ну, з самого виброса клюнула. Я вибрав цю місцину, де зараз ловлю. Не просто так, а тому, що ловлю саме на мульт. Якщо врахувати, що я вже 3 роки в руках мульта не тримав, і то останній раз це був мульт з бікбейтами, з човна, з берега, так то взагалі, напевно, на Кіпрі в 2014-му, то, коротше, я розумів, що зараз вітер сильний, і мені треба така ділянка річки, де буде чистий берег. Ну, от, як бачите, позад мене чиста коса. Якщо мені доведеться з берега швиряти, щоб кущі не заважали. І щоб вітер був мені, ну, принаймні в бік або в спину. Тому що з мультом, коли кидаєш, ну, коли ти недосвідчений, а в даному випадку, враховуючи, що я його давно в руках не тримав, то я як недосвідчений поводжуся, то, ну, бічний або вітер в спину, він прощає мої косяки з закидом. І менше бород на закиданні я буду творити. А плюс ще тут місце хороше. Тут я піймав в позатому році щуку десь таку на 6,5, на п'ятерку і пару трьошечок таких. Ну а мілкоту, типа двох, я взагалі не рахую. Так що місцина перспективна. Єдине, що то було в кінці вересня, і тоді вода була суттєво холоднішою. Отак би в воді, як зараз, я не постояв. А зараз це, будемо казати, напевно, одна з останніх нагод постояти в водичці без ризику того, що я потім суглоби свої піду лікувати. Тому що вода дійсно ще тепла, напевно, градуса 23. Змінили точку всякими бобровими тропами, всякими чагарями перейшли, але я не здаюся, мульт з рук не випускаю, хоча взяв з собою один спінінговий комплект, типу як останньої надії, але та остання надія, хіба що, я не знаю, там за годину до темряви буде. Я і мультиплікатор, це взагалі не частий. Мене з мультом перше глядачі у нас тут на каналі побачать. От. А, ну, типа, Десна, по факту їхав зрозуміти, чи річка жива, чи ні. І тому у мене і запасний комплект спінінговий є, що він такий, щоб десь на старіця мені можна побродити. Плюс у мене легке калібло є, там якісь вертухи є. Тобто таке, що, ну, умовно, аби я застав мертву річку, то я міг би кудись на старіця переїхати. Але бачу, що річка жива. Відповідно, вирішив тут поопиратися, але, ну, скажімо, риба не сказати, щоб активно. Зраночку вдалося там швиденько заробити дві клюваки, одна із них зі зрізом прям такої солідної риби. І, блін, от як назло називається, немає такої снасті другої запасної, як та, що зрізала. Ну, і тепер доводиться щось вицарапувати, щось вимучувати, викручувати. Заодно порозказую вам трохи про свої комплекти снастей.
про свої два вудлища і дві катушки, які, до речі, міняються місцями періодично. У мене 86-та М-ка Skyline кастинговий і 77-та М-ашка X1 кастинговий. І між ними бродять Shimano Titanium MG7 ще там якогось 11-12 року і SLX DC-150. На SLX намотаний флюр 0,33, тут намотаний монофіл 0,29. От так от. День добрий. Що, щось піймали? А часто тут хижака ловите? Понятно. Що, щучка мелка по півкіла, чи що в основному? А там в затоки всередині не ловили? Понятно. Що, не підписані чи що? Ні, там підписані. Ну підписуйтесь. Там багато корисної інформації розповідаю. Ну і не тільки я, інші ведучі так само. По копійки, по одному, по два, по три. І так канал скоро буде 400 тисяч. Якщо я інтенсивно буду ловити рибу і людям показувати, як це робиться, то вони будуть краще підписуватись. Але це не точно. Покльовка була майже з вибороса. Там з русла, там метрів до 4-5. І на подриві приманки щось тюк, два жимчика і отпало. Я навіть камеру не встиг включити. Думаю, може якийсь судачок, я не знаю. Ну якось вроді на щучку не сильно похоже. Ні по покльовці, ні по тому, як пручалося. Ну але, якщо говорити, що як би там не було, вода все одно не саме краще зараз в Десні. Це забруднення хоч якесь розведене сюди, напевно, якесь і дійшло. І на судика воно впливає, ну, прям в першу чергу. Всі, хто бачили, як риба гинула там вище, то що там, йоржі повспливали, судаки, ще там осетрові вспливали, отака от тема. От. Щука вспливала дещо пізніше, так що, можливо, судак зараз тут трошки коматозить. Має бути вечірній вихід, ну, судячи по тому, де сонце. Але що щука, видно, що годинник не перевела. Ромчик мені каже сьогодні, я розумію, що твоя стела роздовбана, всіх вже задовбала. І тобі час було змінити катушку, але ж не обов'язково одразу на мульт. Ну я вирішив, що треба радикально щось міняти. Ну і коли, як не зараз, ще там, не знаю, якихось місяця півтора-два і вже почнеться це вимучування риби там якимись суперповільними проводками. І холодно почнеться, а коли холодно, мульт в руках тримати, і коли ото він бризкає води, то і багато летить, то теж не, ну, не найкраще, не найкомфортніша риболовля. Ну що, як я і казав, що спінінгову снасть раніше, ніж за годину до темряви не візьму. Ну, думаю, десь година залишилася. Значить, час виконувати те, що пообіцяв. Тепер будемо сподіватися, що вона нам дасть більше результату, ніж кастинг. Та, така риба. Мікросудачок на цикаду. Як тобі така риба? А принесеш, покажеш, бо я не бачу. Я його відпускаю. Ось сьогоднішній день на Десні вже добігає кінця. Саме головне, що я виконав те, що хотів. Я взяв в руки мульт після багаторічної перерви, піймав на нього рибу. Я грішу на те, що у мене щука зрізала суперуловистий монтаж і без нього у мене потім не ловилося, але я не знаю, як то кажуть, то виправдання. Я зрозумів свої помилки, які в мене накопичилися за багато років відсутності практики працювання з мультом. Я наступного разу монофіл з цієї шпулі приберу і туди намотаю шнур, тому що монофіл резинив дещо, і я через це не мав контакту на якихось дуже таких плавних подачах приманки на класичному джигові. Для цього все-таки без шнура не обійтись. Але після паузи, ну, коли ручки кривовастенькі, то, ну, типа, монофіл і флюр – це шлях до того, щоб не розпутувати постійно бороди, а таки ловити рибу. Тепер ручки дещо з суперкривих трошки випрямилися, і наступного разу, коли я буду з мультом, ви мене вже побачите, сподіваюсь, більш впевненим в собі і з кращим результатом. Все, до наступних зустрічей!